ті дні, коли розстрілювали Небесну Сотню, Росія вже почала окупацію українського Криму. Я хочу нагадати, що 5 років тому, тоді, коли український Крим вже було окуповано, на території України працювали російські пропагандистські телеканали. Ці телеканали панували в свідомості людей і фактично відкривали дорогу російським гарматам, танкам, бронетехніці. Бо вони проникали сюди, вони панували над розумом. І ми постали перед величезним викликом, перед яким європейські країни не стояли вже багато десятиліть. Нам треба було формувати відповідь на ці виклики і в інформаційній сфері в першу чергу. Ви знаєте, ми поставили собі за задачу закрити російські пропагандистські канали. Ми отримували десятки звернень від європейських структур, які казали, не можна цього робити, це не демократичні засоби. Я дуже рада, що ми це зробили максимально швидко і в максимально законний спосіб, рішенням суду. І це фактично зупинило оте розпалювання міжнаціональної ворожнечі, яке тут відбувалося завдяки цим телеканалам. І я рада, що сьогодні країни Європи доходять до тих же висновків і роблять дуже подібні речі в себе. Далі на цьому ми зрозуміли, що не тільки медіа грають роль, що Росія проникає сюди і в середовище українських засобів масової інформації. Через своє кіно, через свої різноманітні програми, через культурну сферу. І тоді задача стояла так, щоб сформувати, власне, українську сферу культури. Бо вона була фактично на той момент тотально монополізована Російською Федерацією в Україні. І знову-таки це було однією з надзвичайно вагомих причин тому, що російська агресія в Криму, наприклад, мала такі результати, і тому, що ми сьогодні маємо війну на сході України. Наші пропозиції були наступні. Після закриття російських телеканалів ми впровадили ще декілька достатньо жорстких засобів. Зокрема, заборону російських фільмів в Україні, особливо тих, які пропагують органи влади і силові структури держави-агресора. Знову-таки, було надзвичайно багато криків, що це неправильно, це не демократично. В результаті Україна почала знімати власне кіно. І в нас нарешті з'явилися вперше українські патріотичні фільми про наших героїв, яких ви бачите тут сьогодні у залі. Наступним нашим кроком було квотування. Я би це сказала, щоб ми квотували продукт іноземними мовами, а зокрема російською мовою. Ми сказали, що іноземними мовами на українському радіо може бути не більше 65% продукту. 35 українських пісень, 60% української мови ведення в ефірі. Ви знаєте, скільки в нас сьогодні в ефірі пісень українською мовою? 60%. Не 35, а 60%. І українська пісня сьогодні витіснила фактично російську попсу, яка проникала сюди, в українську свідомість. Ми впровадили квоти на телебаченні і вилучили російський інформпродукт із квоти європейського. Тому що ми ніколи не забували про свою європейськість, про яку тут говорив пан Туск. І коли ми говорили, що російський продукт – це європейський продукт, це не зовсім так. Ми це чудово розуміли, що Росія не бере на себе жодних зобов'язань, що це антиєвропейський фактично інформаційний ресурс. І видаливши це, ми почали продукувати власні програми і нарешті зробили український інформаційний простір справді українським. Далі були подібні заходи, які стосувалися і літератури, і періодики, там, де була агітація, власне, за органи влади чи силові структури держави-агресора, ми не допустили фактично везення такої... Прошу хвилину додати. Введення такої друкованої продукції
на території України. Да, засоби жорсткі. Чи можливо було інакше в умовах гібридної війни? Навряд чи. Ми не забували про свою європейськість, коли продовжували всередині країни робити реформи. Продовжували робити роздержавлення друкованої преси. Продовжували робити суспільне мовлення. Продовжували відкривати. Чи є сьогодні більш відкрита країна, ніж Україна? І за системою доступу до інформації про чиновників. І за системою доступу до інформації про публічні фінанси. Про свою європейськість ми ніколи не забували. Але ми, як сказав сьогодні пан голова, показали, що Путіна можна і треба зупиняти. І в інформаційній сфері ми це зробили. Слава Україні!